Справжня драма у Мелітопольському районі. Там жінка залишила свого колишнього чоловіка без будинку та ще й з трьома дітьми. Окрім того, привласнила понад 70 тисяч доларів – усе майно та поїхала влаштовувати власне життя до іншої країни. Дмитро зі своєю вже колишньою дружиною Світланою познайомились на початку 2000-х. Чоловік згадує, це було його перше кохання. Тоді жінка переїхала з околиці до міста у пошуках роботи. Між ними зав'язались романтичні стосунки, та вони разом вирушили до Сполучених Штатів. Однак вже за кілька років життя за кордоном усе різко змінилось. Вона там змінилась, а в Америці наші дівчата, вони дуже гарні. Американці, звісно, починають робити компліменти. І я, як виявився, вже її негідний. І з цього вже пішло. Пішли в неї коханці, відносини. Тобто, ти мене негідний, і я хочу влаштувати своє життя. Вирішила вона сюди повернутись. Повернувшись до Мелітополя, подружжя вирішило розлучитись. Аби дружина не претендувала на спільно нажите майно, чоловік заплатив їй відступні – понад 2 мільйони гривень. Однак замість того, аби розійтись мирно, жінка забрала кошти та залишила Дмитра та трьох спільних дітей без даху над головою. Усе, що вона мала, переписати на мене за розпискою. Вона переписує на співмешканця Василя Дудоша. Дача, 2 джипи американських та все інше. Тобто своїх зобов'язань вона не виконала. Вона просто взяла мої малюнки, які я малювала кілька років, і спалила їх та викинула. І мої деякі речі, тому що вона так захотіла, тому і зробила. В мене там просто не залишилось речей. Там були мої фотографії з табору, там було багато моїх улюблених речей. На зароблені в Америці кошти Дмитро купив будинок та 13 електрокарів. Каже, з автівок мріяв зробити власне екотаксі. Однак, повернувшись за кордону, дізнався, що техніка та будинок приватизовані вже іншою, сторонньою особою. Машини знаходяться у людини, на яку оформлюється дача зараз. Це чужий для мене чоловік. Я його ніколи не бачив. Це співмешканець колишньої моєї дружини. Машини поставлені на облік Мелітопольський після розлучення. Тобто машини належать мені, куплені за мої гроші. Відтепер зайти на територію будинку та забрати автівки чоловік разом із дітьми не мають жодного законного права. Дмитро каже, на нерухоме майно не претендує, прагне втілити в життя хоча б нереалізований бізнес. Для цього неодноразово звертався до правоохоронців. З другої половини 2021 року надійшло більше 10 заяв, точніше заяв їхніх адвокатів, в їхніх інтересах, стосовно вчинення різних кримінальних правопорушень відносно одне одного. Чоловік звернувся до Мелітопольського районного управління в серпні 2021 року з заявою про те, що його колишня дружина самовільно розпоряджається належним йому майном. Як зазначає Дмитро, наразі його колишня дружина переїхала до іншої країни. Однак чоловік сподівається, що вже найближчим часом зможе повернути майно і налагодити життя.